Доброго ранку, дітки! Сьогодні я вам пропоную послухати віршик Олени Пчілки, який називається «До діточок». Годі, діточки, вам спать! Час давно вже вам вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жай воронок в'ється, сів та радісно співає, вам Великдень сповіщає. Пропоную вам, дітки, разом з батьками повторити цей віршик, а потім разом з ними готуватися зустрічати Великоднє свято.